Кашка. Незвичний квест у Дніпрі. Маломобільні люди намагаються привернути увагу решти. Вони відрізані від життя тисячами бар'єрів. Аби показати це на практиці, закликають охочих сісти в інвалідну коляску та виконати найпростіші завдання. Маршем до міськвиконкому. Інваліди на колясках кричать про свою проблему владі Дніпра. Вулиці та інфраструктура повні бар'єрів. Елементарно, от, допустим, коли навіть переходиш дорогу, от з одної сторони є спуск, з другої сторони вже бордюр. Тобто, сама то практично невозможно. Нужно просити кого-то постороннього для того, щоб допомогли, потолкнули. Аби не бути голословними, пропонують охочим сісти у повози, з яких дехто не може встати взагалі, та спробувати виконати найпростіші, на перший погляд, завдання. Наприклад, купити хліба, зайти в парикмахерську, сходити в туалет в центрі міста, поїздити на общественном транспорті. Зайти в кафе, попити кофе. Випити кофе з другом, наприклад. Да. От приблизно 5 колясок, 5 таких задач. Серед сміливих лише одна представниця влади – радниця мера Дніпра Ірина Ванжа. Їй випало ніби і приємне завдання – замовити каву у кафе чи ресторані. Але туди ще треба, по-перше, доїхати, по-друге, заїхати. Вулична мобільна кава у залік не рахується. Я думаю, що без страховки я б так точно не справилась. Ну, не знаю, я довольна, що я це попробувала. Тепер будете щось посоветувати? Звісно. Ще одне завдання, елементарне для здорового, неймовірне для колясочника – відвідати вбиральню. Пан Олег його так і не виконав. У центрі мільйонного міста знайти туалет, яким би змогла скористуватися маломобільна людина, не вдалося. Ну, на руки, мабуть, треба, щоб брали, да, тому що прийом дверний не дозволяє проїхати от, коляски. Пан Вадим також не впорався, не потрапив до перукарні. Всюди сходинки, а у деякі двері просто не проштовхнешся. Пані Юлія просто допомагає Вадиму пересуватися, та й вона втомилася від біганини. Дуже важко, тому що це нагрузка веса, і виходить, тебе постійно приходиться контролювати направлення. Тим більше, коли ми, допустимо, спускаємося з гори, важко утримати чоловіка. Ну, фізично, от, я пройшла кілометр, навіть не пройшла, і я дуже устала. У Дніпрі понад 5 тисяч інвалідів, до них на додачу безліч маломобільних людей. Це, зокрема, люди похилого віку з ципками, батьки з дитячими колясками. Вони теж на узбіччі життя. У міськраді стверджують. Несмотря на те, що покажеться, мабуть, странним, в місті проводиться велика робота по підтримці людей з інвалідністю. Я не буду перечислювати всі ті положительні моменти, які на сьогоднішній день у нас є. Це і матеріальна допомога, це і оздоровлення людей, і всякого роду допомога, яка оказується на програму сьогодні соціальної захисту жителів міста Дніпропетровська. Одним із розділів цієї програми є робота з людьми з інвалідністю. Виділено більше 40 мільйонів гривень в цьому році. А вже завтра обіцяють черговий круглий стіл з активними маломобільними. Та на вдосконалення міста потрібні час і гроші. До того ж, прості люди мають не забувати про проблему. Ми хочемо показати, що ці люди, вони нуждаються часто в нашій допомозі. Щоб от предприниматели, которые открывают магазины, да, открывают салоны. Мы часто видим пандусы, которые, ну, они, скажем так, для галочки, ими пользоваться невозможно. Много дверей, в которые просто невозможно зайти, а с коляской вообще практически не, туда не заедешь. З досвіду учасників квесту ще одне зауваження. Абсолютно байдужить перехожих і персоналу різноманітних закладів. Тебе ніби немає, сам ти ні на що не здатний. Так узагальнюють свої враження сміливці, що від здорових ніг відмовилися тільки на годину. Алевтина Варава, Максим Подриченко, новини 9 каналу.